Серіал про жінку з Маріуполя, що захотіла багатого життя та намагалася звабити мажорного московського продюсера. Серіал про українку, яка не має ані смаку в одязі, ані моральних якостей, ані інтелекту, але дуже хоче влитися в російську тусовку. А що? Що? Де що? А що? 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 Ні? Що? А чи знали ви, що оригінальна няня була зовсім не такою? Сьогодні поговоримо про те, як стильна та вишукана єврейка няня Френ перетворилася на недолугу хабалку няню Віку, чомусь українку. Дійсно, як же так сталося? Звідки взагалі взявся цей серіал? Логічно, що росіяни не самі придумали цю історію. Ситком «Моя прекрасна няня» зняли за адаптованим сценарієм американського серіалу «The Nanny». Оригінальна няня показувалася на американському ТБ з 93 по 99 рік, а головну роль у ньому зіграла Френ Дрешер. Вона ж, до речі, цей серіал і вигадала. Френ Файн, так звали головну героїню, має дуже схожу, на перший погляд, з няною Вікою історію. Це жінка з єврейським корінням, родом з Квінса, колишня працівниця магазину, що за випадковим збігом обставин потрапляє до будинку бродвейського продюсера Максвелла Шеффілда і стає нянею його дітей. От тільки оригінальна Френ, попри своє непривілейоване походження, зовсім інакше від Віки, про яку ми поговоримо ще пізніше. А ще канонічна няня і досі є просто іконою моди. Костюми Френ розробляла стилістка Бренда Купер, яка, до речі, отримала Еммі за свою роботу у цьому серіалі. Бренда створила такі образи для Френ, щоб вони були продовженням її особистості, а також показували розвиток сюжету. Незважаючи на те, що це шоу транслювали у 90-х, стиль Френ Дрешер актуальний і зараз. Укорочені топи, геометричні принти, міні-спідниці, монохромні луки та футуризм. Френ значно випередила свій час у моді. У неї був стиль, у неї був талант, як співається у головній пісні «The Nanny». Френ не просто стильно одягалася, вона одягалася у речі найлегендарніших брендів. Сукні Versace, тренчі Escada, жакети Chanel, костюми Dolce & Gabbana та Moschino. Дуже-дуже багато Moschino. Ну, ми розберемо деякі образи Френ, аби побачити, наскільки це гарно навіть зараз. Наприклад, ось цей фіолетовий костюм Fendi з колекції «Весна-літо» 97-го року. У ньому Френ з'являється у четвертому сезоні. Також Френ любить дизайни легендарного Боба Макі, який одягав Шер, Елтона Джона і Даяну Рос. В одному з епізодів Френ можна побачити у довгій сукні дизайну Боба Макі з відповідними рукавичками та чокером з діамантами. Якщо сукня здалася вам знайомою, то вам не здалося, бо саме цю сукню також одягала Мадонна на церемонію вручення премії «Оскар» у 91-му році. Розумієте ці рівні? Та найулюбленіший бренд Френ, як я вже казала, це Moschino. Короткі картаті спідниці, райдужні жилети, міні-гаманці у формі сердечок та костюми з принтом полум'ям завжди займали постійне місце в гардеробі американської няні. Якось Френ навіть одягла чорно-білу сукню-майку від Moschino в горошок із різнокольоровими вирізами кавунів, вишень і лимонів, що показує, що Френ ще в 90-х передбачила тенденцію фруктової моди, яку ми спостерігали лише нещодавно. Характерною особливістю стилю Френ були також анімалістичні принти. Протягом усіх сезонів вона носила різні подібні візерунки дизайнів Dolce & Gabbana, Moschino, Nicole Miller, Versace, Lily Rubin. Це вам знову приклад того, як стиль Френ випередив свій час. Cardi B от зараз одягається, ну, дуже подібно. Також Френ обожнювала різноманітні міні-сукні. Квіткова міні Крістіан Лакруа, камуфляжна Т'єрі Мюглер, яскрава жовта Діор. Та однією з найбільш іконічних суконь Флер є фіолетова голографічна сукня Versus Versace, яку вона поєднала з нехарактерною спортивною кепкою з козирком назад. Загалом Френ і досі є трендсетером у західній моді настільки, що, наприклад, існує шалено популярний акаунт Instagram What Friend Wore, де зібрані майже всі вбрання з серіалу, та навіть там є підказки, де ці речі можна придбати. Ну а у тіктоці просто шалено вірусяться відео з підбіркою аутфітів у стилі Френ. Ну а тепер повертаємося до няні Віки. Не хочеться про неї говорити, але це потрібно, аби розуміти контексти та контрасти.
Вікторія Прутковська в теорії мала б бути просто точною копією Френ Файн, але вони кардинально різні. Про те, як вони відрізняються ментально, детальніше можете глянути у відео філософкиці, посилання буде ось тут. Ну а ми ж тут зосередимося на візуальних проявах та поведінці цих двох нянь. Няня Віка також любить носити міні, обтягуючі сукні, яскраво фарбуватися та високо зачісувати волосся. Але творці моєї прекрасної няні чомусь нав'язали Віці відсутність смаку, про що неодноразово наголошувалося у серіалі. Так где разница між мною і всіми цими дамочками? Я даже не знаю, з чого начать. Ее одежда. Ее прическа. Ее речь. Ее походка. Ее макіяж. Звісно ж, у парадигмі росіян українка не може одягатися стильно. Ось просто для прикладу гляньте, як на фоні няньки Віки вишукано одягнута корінна москвічка Жанна Аркадівна. А у вас нарядик теж? Нічого. Ну що би, це костюм Версачі. На відміну від флерта і люксових брендів з найкращих тканин, Вікторія Прутковська незмінно носила синтетичні сукні та костюми, переважно турецької марки ADL, відомішою у нульові як Edilicious. Чомусь цей бренд був дуже популярний у той час саме на Росії. А тут треба уточнити, що смак – це справді дуже суб'єктивна річ. І не хочеться занадто душніти про те, що няня Віка не оклише через те, що вона там не в люкс одягнута. Люди справді можуть одягатися так, як їм хочеться. І критикувати людей чи персонажів з позиції «це стильно, це не стильно», як на мене, неправильно. У стилі няні Віки важливо якраз інше, а саме те, якими бачать росіяни українців. У серіалі це можна побачити крізь призму модних звичок Віки. По-перше, вона хитродупа та скупа. Навіть заробляючи цілком вже хороші кошти, вона купує речі в магазинах, один раз їх одягає, а потім повертає назад у магазин, аби намахати систему. Типова поведінка українського бидла, що понаїхало з провінції до столиці. В стереотипній уяві росіян, звісно. Також однією з рагульських звичок Віки є носіння фейкових речей. В одній із серій при розмові з подружкою Віка зазначила, що часто купує собі підробні сумочки. У мене є один знайомий, робить подільні сумки. Так от однажды я купила у нього сумочку і спортила її, принесла йому, ну, щоб поміняв. Звісно, шалітні та лухарні москвичі такого робити не можуть, лише неотесані українці. Також серед неадекватних модних звичок Віки є її любов до розпродажів та купівлі в магазинах дешевого одягу. Ну ось це прям ні разу не карикатурно виглядає. Ти працюєш на хорошій роботі, живеш в елітному районі Москви і купуєш речі ось тут. Вона наверняка відправилась якийсь задріпаний секонд-хенд. Ну вона ж українка, чому ж би і не поглумитися над персонажкою? А тепер згадайте оригінальну флер та збагніть ці рівні контрасту. Ну і аби не бути голослівною, давайте розберемо одну рандомну серію російської адаптації «Няні». Я просто не готова була дивитися весь серіал, просто увімкнула першу ліпшу серію, і те, що я там побачила, краще б я того не бачила. Отже, сюжет такий. Вікторія пішла з продюсером Максимом на якийсь пафосний захід, там її сфотографував фотограф, вона така радіє і пишається собою, а потім виявляється, що її сфотографували не через те, як класно вона виглядає, а якраз навпаки. Какой идиот выпустил ее из дома с этой сумочкой? Образ Віки прийшовся не до смаку вибагливій московській публіці. Ну і аби няня не сумувала, продюсер пропонує їй попрацювати художником по костюмах в його новому мюзиклі. З якогось дива він ставить постановку гоголівського вія. Няня радіє та приступає до роботи з ентузіазмом. Ну, недолугі жарти про інтелектуальний рівень няні ми навіть розбирати не будемо. А, не бросала я тут такі, що, сексізи? Ескізи. Кстати, я прочитала того Вія. Ви взагалі в курсі, що там все відбувається в церкві? Там гроб, там хохлушка мертва. Хохлушка. Але це ще квіточки від наступного фрагменту мені просто захотілося розбити екран. Віка, скажіть, а то українське плаття, яке лежало у вас на кроваті... Машкин, що ли? Та у них в школі там вечір дружби, не то по поводу присоединення, не то отсоединення України. От і ми сказали, щоб всі прийшли в українських платях, да? Ну а тепер, з вашого дозволу, я трошки таки подушню. Сам продюсер цього творіння Роднянський підтвердив, що цей серіал робили на дві аудиторії – для українців та для росіян. Ми просто хотіли в той момент робити серіал для «1+1» в Україні
І СТС в Росії. Тобто це гра на дві аудиторії. На два ринки, звісно. Відповідно, тупеньку любительку халяви та московських продюсерів няню Віку та ось ці огидні образливі вкиди про Україну та українців робили саме для українців, аби вгодити українцям. Українцям з того мало бути смішно. І, напевно, тоді так і було. На жаль, це відео я записую тільки для того, аби кожен з нас зробив висновки та зрозумів, якою ціною наші хлопці та дівчата зараз платять за ось цю минулу меншовартість, братання з росіянами та постійні приниження. Те, що нам стали нарешті не окей серіали про тупих хохлів, і те, що ми можемо домогтися відставки міністра культури, коли він нас не влаштовує, це вже великий прогрес. Але давайте не забувати, якою ціною. Тому нагадаю вам про необхідність підтримувати ЗСУ, принаймні фінансово. Це найменше, що ми можемо зараз зробити. Ну, якщо хочете підтримати мене та мій канал, всі посилання для підтримки традиційно є в описі та у закріпленому коментарі. Дуже вдячна за вашу підтримку. Саме завдяки цим всім прекрасним людям я й можу виговоритися та створювати для вас контент. Ну і усвідомлювати те, що ми споживали та чому ми це споживали, це далеко не дрібниця. Оригінальна няня Френ була єврейкою, вона пишалася своїм єврейським корінням, шанувала традиції, стильно вдягалася та була загалом нормальною людиною. В той же час російська версія няні – це образ того, якими бачать або хочуть бачити росіяни українців. Тупенька, недолуга, ментально бідна жінка без моральних принципів, головною ціллю життя якої є жити в Москві з багатим москвичем. Навіть з того, як ці жінки по-різному одягаються та по-різному ставляться до одягу, можна зробити дуже багато висновків, які я лишаю, як завжди, за вами. Дякую за перегляд. До зустрічі!